Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і сьогодні ми говоримо про зміни до Податкового кодексу, Бюро фінансових розслідувань, а також стосунки з МВФ і не тільки. Гость студії у нас сьогодні Григор Катамадзе, президент Асоціації платників податків України. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Перш за все, дякую, що до нас завітали, і, можливо, далі, я сподіваюся, ви нам розкажете трішечки більше про те, що дійсно цікавить. Отож, власне, які зміни до Податкового кодексу чекають на українців, власне, от з початку наступного року? Ну, по-перше, я вам вдячний за запрошення. Одна справа – приїхати в Хмельницький, провести там колись стіл, зустрітися з бізнесом, а інша справа – все ж, коли ти маєш можливості донести думку до більшого такого широкого кола аудиторії. Дякую за таку надану можливість. Знаєте, ми… Я знаєте, з чого почну? Висловлювання прем'єр-міністра України, які після обрання через тиждень чи через два тижні пан Гончарук сказав, що до кінця цього року ми будемо, я дослівно говорю, будемо приймати закони, які будуть вдосконалювати адміністрування податків до кінця року. А в наступному році, з початку наступного року, весною повернемось до фундаментальних змін до податкового законодавства. Насправді ми бачимо, що от вже приймаються деякі закони, які вдосконалюють адміністрування. Якої вони якості, це зараз не про це мова, хоча можна і про це поговорити. Буквально одне слово скажу, що законопроекти, які були прийняті, 1053, 1073, це фіскалізація, скажімо, дуже коротка. Це була ініціатива бізнесу, але, скажімо, коли ми це ініціювали, ми не говорили про тотальну фіскалізацію, тому що тотальна фіскалізація от в тому стані, в якому сьогодні є малий, середній бізнес, ну, це абсолютно не на користь бізнесу. Тому дуже добре, що після того, як ці закони були в такому дуже швидкому режимі прийняті, після цього всі, хто відстоює інтереси малого і середнього бізнесу, вони були почуті. Як? Ну, думаю, що насправді ми говорили про те, що треба зробити якийсь там координаційний центр в рамках уряду, і уряд зробив такі координаційну таку робочу групу, до яких війшли в тому числі представники нашої асоціації, наш віце-президент асоціації пані Хатенка Еліна Анатоліївна. І зараз іде дуже така наполеглива робота для того, щоб скоригувати деякі речі в цих законах до того, як вони війдуть в дію в кінці 2020 року і спочатку 2021 року. Повертаючись до змін, і чому я задав висловлювання прем'єр-міністра, повернемось весною до фундаментальних змін податкового законодавства, я особисто і в нашій асоціації, і я думаю, що багато з представників бізнесу розуміють, як системні зміни податкового законодавства. Існуючий податковий кодекс абсолютно не відповідає сучасним вимогам. І про це майже кожен день говорить український бізнес. Ну, ми про це говоримо і не вчора, і не позавчора, в принципі. Звичайно. І ви знаєте, я думаю, що багато людей з великою повагою ставимося до інтересів іноземного бізнесу, транснаціональних корпорацій, або європейського бізнесу, або американського бізнесу. Але для нас головним є український бізнес. Вітчизняний. І для нас є важливо, щоб зробити такі умови, сприятливі умови для того, щоб в першу чергу розвивався український бізнес. І в першу чергу розвивався малий і середній бізнес. Тому що якщо буде великий пласт малого і середнього бізнесу, це означає, що країна буде потужною країною. Ну, одна цифра. Якщо ви подивитесь, яка доля валового внутрішнього продукту в успішних європейських країнах, наприклад, сусідній Польщі,
малого і середнього бізнесу, в Польщі це більше 55%. Угу. В Великій Британії 97%. 97% належить малому і середньому бізнесу доля валового внутрішнього продукту. І це означає, що я назвав дві країни Європейського Союзу. Ну, розумію, що Велика Британія згодом вийде з Європейського Союзу, але потужні країни, які опираються на малий і середній бізнес, не на великий бізнес. Uh-huh. Великий бізнес завжди знайде можливості, як вирішувати питання, які, якщо вони у них виникають. Тому, коли прем'єр-міністр говорить про те, що ми повернемось до фундаментальних змін, ми розуміємо, що це фундаментальні зміни податкового законодавства. І, до речі, на мою думку, це зміна повністю податкового кодексу. Податковий кодекс – це друга конституція для країни. Ну, ми готові повністю змінити податковий кодекс? Ну, на сьогоднішній день, давайте, я не буду нічого перебільшувати і приукрашувати, mm-hmm. але я хотів би… Просто так нічого не відбувається. Якщо ми не будемо робити, я маю на увазі бізнес, який об'єднався, ми як окрема асоціація, інші наші партнери, якщо ми будемо впевнено рухатись вперед, переконувати уряд, тоді це можливо. Якщо ми опустимо руки і будемо чекати, коли хто щось змінить, то нічого не буде. Тому переконаний, що весною ми повернемось до фундаментальних змін. І це буде вже новий податковий кодекс. Я переконаний, що буде і новий митний кодекс. Тому що, ще раз, ці кодекси не відповідають сучасним вимогам. Вони навколо України світ змінився. Україна теж повинна змінитись. Знаєте, от що робили всі успішні країни? От завжди наводять приклади там Польщі або там інші країни. До речі, минулий уряд запросив в стратегічну групу радників колишнього віце-прем'єра, міністра фінансів Словаччини, невеликі країни, яка зробила успішні реформи. Як вони ці реформи робили? Вони робили реформи через дерегуляцію, через зниження податків, через спрощення оподаткування. І, до речі, якщо ми зараз, я згадав Словаччину, чомусь словацького віце-прем'єра, успішного віце-прем'єра, міністра фінансів, реформатора запросили. І не думали про те, що це ж невелика країна. А коли ми говоримо про зміни в податковому законодавстві, і бізнес вимагає замінити податок на прибуток податком на виведений капітал, і наводимо приклад, скажімо, Грузії або Естонії, ну, завжди піднімають питання, що ну, не наводити приклади невеликих країн, тому що вони невеликі країни, там трошки інакше можна щось зробити, Україна – велика країна, немає маленьких і великих країн. Є ефективність реформи. Абсолютно точно. І ще одну річ я вам хочу додати. Знаєте, може це таке філософське речення, але якщо ви візьмете будь-який підручник або книжку, яку написали реформатори, які проводили реформи в власних країнах, починаючи від Сінгапура, закінчуючи Польщею, ви не знайдете ніяких рецептів. 10 кроків, 5 або 25 кроків, що треба зробити, щоб змінити країну і життя в країні на краще. Тільки одне, от я читав всі ці книжки і побачив тільки одне. Це велика любов до власної країни і бажання змінити на краще життя громадянина власної країни. Щоб громадянин жив достойно в своїй країні. Ну, ми сьогодні в 21 столітті. Знаєте, от я просто хочу продемонструвати, це паспорт громадянина України. Так. Так? А ви знаєте, що от цим паспортом, це ж для чого зроблена ця картка? Для того, щоб було зручно для громадянина, правильно? Ну, якщо ви приїдете з цією карткою і не принесете іще надрукований документ, ну, навіщо тоді пластику робити? Якщо тут є чіп, коли це робили, чому забули, що треба, що коли громадянин прийде до будь-якої установи,
щоб там був такий щитувач, щоб він щитував ці чіпи. Сьогодні, куди ти не прийдеш, завжди говорять, що нема такого пристрою, тому, будь ласка, принесіть оцю надруковану. Паперовий. Да. Так реформи не робляться. От таке порівняння я навожу, от як зараз демонстрував, з податковим кодексом. Зміни вносять, точкові зміни кожен рік. Бачать, є проблема, внесли зміну. Але не бачать, що от ці зміни, які сьогодні внесли, завтра будуть відображатися на інших нормах, які будуть завтра змінювати. Тому, і саме головне, на сьогоднішній день є велика, поки що залишається велика недовіра з боку бізнесу до державних установ. І навпаки, до речі. Тому що чомусь держава всі роки до бізнесу ставиться як до криміналу. А це неправда. Бізнес, вся держава опирається на цей бізнес. Ми про це говорили, про малий і середній бізнес. І треба робити такі умови для того, щоб бізнес в Україні зростав, він розвивався. І коли, наприклад, ми говоримо про податок на виведений капітал, який замінить абсолютно корумпований податок на прибуток, який не сплачується, або сплачуються тільки 10% відсотків цих компаній, які зареєстровані в Україні. І дуже, дуже важко його адмініструвати. Для цього є багато людей, які працюють в податковій системі. Можеш зробити інакше. Зробити податок на виведений капітал, який означає, що от я виробник, я отримав прибуток. Коли працює податок на виведений капітал, я цей прибуток, я хочу розширити своє виробництво. Працювати в Україні, створити робоче місце. Я реінвестував і звільняюсь від сплати податку. Ну, до речі, це відтермінований податок, відтермінована сплата податку. Це означає, що я буду зацікавлений розширяти виробництво. Якщо я хочу все ж забрати дивіденди, я відповідний відсоток заплатив, і це дуже легко адмініструвати. Один листочок подав до податкової служби. І не треба тримати багато людей, в тому числі в податковій системі. Податкова повинна забути шлях до бізнесу, до чесного бізнесу. І навпаки, бізнес просто не повинен знати адресу податкової служби. Повинно це відбуватися як в цивілізованих країнах. Ще раз наголошую, ми в 21 столітті живемо. Іде повністю електронізація всіх країн. У нас такі уми в країні. Ми повинні це зробити. Айтішники роблять такі чудо просто для інших країн, українські айтішники. Ну чому вони це не робити, не повинні робити в країні? І коли ми це зробимо, і я переконаний, що от і наша з вами розмова, впевнений, що це буде давати можливості, щоб люди будуть більше вірити в це. І коли держава буде робити такі кроки на зустріч бізнесу. Бізнес напрацював, скажімо так, податків, нові правила гри. Держава приймає. Це буде допомагати поверненню довіри з боку держави до бізнесу і навпаки. Звичайно. Тому Я хотів би вірити, я все ж дуже обережно буду до цього ставитись, хотів би вірити, що фундаментальні зміни, про які наголосив прем'єр-міністр пан Гончарук в вересні цього року, це прийняття нових фундаментальних законів, які будуть надавати можливості розвиватися українському бізнесу. Ну, бачите, ще в чому справа. До того, що ми маємо завжди закони або якісь реформи, треба ще обов'язково мати механізм реалізації цього всього.
Абсолютно з вами згоден. І для цього, знаєте, от на сьогоднішньому круглому столі теж була дуже, так, мені подобалась така жива дискусія. Це не було просто, що ми щось там презентували, хтось там підготовлений там відповіді були, щось таке, але була жива дискусія. Було багато, в тому числі і зауважень, в тому числі нових пропозицій. І я сподіваюся, що це нам дасть можливості переглянути деякі речі і деяке ставлення до цих пропозицій, які у нас є. Але я хочу, щоб ми правильно зрозуміли. Просто прийняття податкового кодексу – це не панацея, це не рішення проблеми. Якщо не буде разом з прийняттям податкового кодексу, разом з прийняттям митного кодексу, разом з цим оголошено нульове декларування, не буде прийнятий закон про вільні індустріальні зони, не буде прийнятий закон, який буде захищати вклади в банках, яке є і деякі ще речі, то це нічого не буде. Тому ми і разом з цим ми говоримо, і зараз іде реформування, реформували Державну фіскальну службу. Знаєте, є країни, де от податкова і митна служба працюють в одній системі. Ну, не вдалося в Україні, щоб під одним дахом в одній системі це працювало. Роз'єднали, добре. Мова йде про те, що одна, що інша структура, податкова і митна, ну, головна їх функція, до речі, як і держави. Держава ж це не тільки ж там оборона, безпека, це ще надання послуг, якісних послуг своїм громадянам. І наскільки якісні послуги держава надає своїм громадянам, настільки ця держава успішна. Тому ми говоримо про головну функцію податкової служби як сервісну, митної служби як сервісну. А для того, щоб ми розуміємо, що бувають і такі ситуації, коли хтось порушує закон в сфері економіки, в сфері фінансів. Для цього ми говоримо, треба забрати всі функції, всі повноваження в цьому напрямку у всіх правоохоронних органів і передати всі ці функції одному органу, бюро фінансових розслідувань. Я зараз хочу сказати і наголосити, ми як асоціація платників податків, і я особисто, послідовно, крок за кроком, останні 5 років відстоюємо цю позицію. Я був одним із перших, хто говорив про те, що це повинна бути аналітична структура, але разом з цим у нього повинна бути поліцейська функція. Ще 4 роки тому не всі погоджувалися, в тому числі мої колеги з бізнесу не погоджувалися з цим, наголошували, що тільки аналітична структура повинна бути. Але остаточно ми всі дійшли до того, що це повинна бути аналітична структура разом з поліцейськими функціями. І хочу сказати, абсолютно підтримуючи і голову комітету з питань фінансів і податкової митної політики пана Гетьманцева, і робочу групу, яку він зробив там 2 місяці тому для того, щоб розглядати законопроект про створення бюро фінансових розслідувань. До речі, ваша колега Ольга Василєвська-Смалюк очолювала. Вона не фахівець в цій справі, але це дуже важливо, що вона змогла зробити таку дуже, дуже сприятливі умови для проведення цих робочих груп. І практично ми дійшли до згоди, і я далек від думки, що це 1208-2 законопроект про створення бюро фінансових розслідувань, він ідеальний. Але практично змогли домовитися зі всіми гравцями,
і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки. Я сподіваюся, що не буде більше ніяких змін, тому що остання зустріч в рамках робочої групи було домовлено, що всі повноваження від цих правоохоронних органів відійдуть, і вони будуть тільки у Бюро фінансових розслідувань. Якщо так, ми будемо підтримувати це остаточно. Ми вчора була заява Української ради бізнесу, яка об'єднує 81 асоціацію про підтримку цього законопроекту 1208 з закликом до і Верховної Ради, і до Президента, щоб це була обіцянка Президента передвиборча, щоб заснувати такий орган. І сподіваємось, що найближчим часом все ж таки такий закон буде прийнятий і новий орган запрацює. Найближчим часом це ви маєте на увазі наступний рік чи наступних кілька років? І кого ви, до прикладу, бачите серед працівників? Хто там має бути? Якийсь конкурсний відбір чи це як? Звичайно. Наступним часом ми бачимо, що дуже хотілося б, я дуже добре пам'ятаю зустріч президента України 2 вересня з новообраною Верховною Радою, керівництвом і з урядом, і де вперше за часи нової історії України президент чітко підкреслив дедлайни головних важливих законопроєктів, які треба приймати. І в тому числі це було Бюро фінансових розслідувань, що до кінця року, щоб був цей закон прийнятий. Цей закон пройшов перше читання. До другого читання його підготували, от про що я вже говорив. І в принципі є можливість його прийняти от до кінця цього року. Якщо ні, то з початку нового року, як тільки почне працювати парламент, щоб він був прийнятий. І, до речі, практично всі ці пропозиції, які ми як асоціація пропонували, і наші фахівці, вони враховані в цьому. Перше, кількісний склад до 4 тисяч. Але з наданням можливості Кабінету міністрів, щоб в разі необхідності розширювати або скорочувати. Далі підслідність, що практично з 28 статей 20 – це точно всі ці економічні питання, які будуть займатися. І більше того, наскільки я знаю, я зараз не можу на 100% про це сказати, але хотів би вірити в це, тому що я знаю, що новому законопроекту про Службу безпеки України забрано ті функції боротьби з економічними злочинами. І я хочу ще раз просто, скажімо так, під кінець сказати з приводу Бюро фінансових розслідувань, що Бюро фінансових розслідувань – це теж буде український орган. Як і Служба безпеки, як Міністерство внутрішніх справ. Це не якісь там іноземні, не інопланетяні. Вони будуть займатися українськими справами. Я ніколи не буду сприймати ідею, я переконаний, що це буде обмежувати людей в їх правах, і це неправильно, тому що багато я чув ідей, щоб обмежити колишніх працівників податкової міліції, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, щоб вони не давати їм можливості приймати участь в конкурсах. До речі, наша пропозиція, щоб був конкурс на обрання голови, він теж закладений в цьому законі. Але треба зробити такі умови конкурсу, щоб мали всі можливості, всі, хто зацікавлений, хоче працювати, щоб вони приймали участь. Хто прийшов, буде мати відповідальність, але обмежувати, знаєте, от багато говорили про те, що спочатку були ідеї, щоб обмежити всіх, хто працював в правоохоронних органах, не давати їм можливості. Ну, це неправильно. Є багато фахових людей, які працюють в податковій міліції. І не можна так говорити, що всі, хто в податковій міліції, в СБУ чи в МВС, всі там хабарники, ну це неправильно. Ну, таким підходом ми далеко не підемо. А потім стали говорити там 10%, 20% або 30%. Це теж неправильно. Це прямий шлях до корупції. Хто буде вирішувати, які це 10 або 20 або 30% мають можливості приймати участь в конкурсі? Нікому не подобається
приклади, скажімо, там невеликих країн, досвід невеликих країн, наприклад, той же Грузії, але, скажімо, коли в Грузії реформували патрульну службу і одночасно звільнили там 18 тисяч працівників, дали, всі мали можливості приймати участь в конкурсі. І, до речі, колишні працівники, якщо я не помиляюсь, там одразу пройшли конкурси там 2 тисячі людей, і по сьогоднішній день там приблизно там 500 чоловік ще залишається ще з минулих часів, які пройшли конкурс і по-новому працюють. Не треба забирати у людей можливості. І це абсолютно неправильно. Тому я переконаний, що в цьому комплексі разом з прийняттям нових правил гри, разом оголошення фінансової амністії, до речі, до фінансової амністії, я переконаний, що фінансова амністія і нульове декларування я розумію, як пряме, от як воно називається, нульове декларування, так воно і повинно бути. Ніяких відсотків. Я багато спілкуюся з людьми. Люди, навіть якщо ви там поставите 2%, не будуть сплачувати. І треба розуміти, що якщо не будуть сплачувати, якщо будуть оптимізувати або знаходити можливості, як ухилятися від цього, це означає, що це буде неуспішна реформа. Ми не хочемо неуспішних реформ. Ми хочемо, щоб реформа була успішною. Тому треба ставити нульову ставку і точно знати, що от ми поставили крапку в цьому питанні, і від цього іде вже новий шлях. І тут є зовсім інша відповідальність. Кирило, на сам кінець ще останнє запитання. От, власне, ми говорили вже сьогодні про реформу патрульної служби, говорили про, можна так само і про територіальну говорити, так, але ми, в принципі, розуміємо, що будь-яка реформа – це гроші. Нам треба віддавати гроші, ми дуже багато винні, у нас зовнішній борг великий. Чи зможемо ми, до прикладу, у 20-х роках, 21-х, як ви говорили, мати ще реформи податкового законодавства? Ви знаєте, я абсолютно переконаний, незважаючи на те, що 20-й рік важкий, і багато грошей треба буде віддавати на погашення боргів, але приймати за нові правила гри з початку 2020 року заздалегідь, скажімо, весною прийняти нове податкове законодавство і сказати бізнесу, те, що ви напрацювали, ми як держава приймаємо. Але у вас залишається час іще до кінця року, і все це запрацює, в тому числі за податок на виведений капітал, скажімо, з 1 січня 2021 року. І це можливо. Ми видаємо борги, ми працюємо, бізнес починає довіряти державі, бізнес починає сплачувати чесно податки. Ми нещодавно провели, нам належить такий рейтинг сумлінних платників податків. Кожен рік збільшується кількість сумлінних платників податків. Тому що багато людей все більше вірять в свою власну країну. Та, звичайно, багато людей виїжджає. Чому? Тому що про те, що ми вже говорили до цього, не буду повторюватись, от тому і виїжджають. Тому, коли ми зробимо умови, кращі умови, і, до речі, я прихильник того, що треба в економіці взагалі і в податковій системі конкретно, треба зробити такі пільгові умови трошки краще, ніж у всіх сусідніх з Україною країнах. Це буде допомагати, перше, самим українцям, в тому числі не виїжджати за кордон, і це буде допомагати в світі велика кількість грошей. Люди не знають, куди вкладати гроші. І це буде допомагати тим, у кого є великі гроші, щоб прийти в Україну, а не, скажімо, в Словаччину, з великою повагою до Словаччини, або в Польщу, або в інші країни, а прийти в Україну і вкладати гроші сюди. І знаєте, от на останнє я не можу не сказати, от сьогодні розмовляв, нещодавно говорив, там, скажімо, в Тернопільщині, я не знав, що те, що там є спільне підприємство з Японією, з Німеччиною і українською там, в Черткові, по виробництву деяких деталей для автомобілебудування, що виявилося, що і в Хмельницькому таке ж виробництво.
і вже зайняті декілька сотень людей. Але це невеликі інвестиції. Україні потрібні великі інвестиції. Коли уряд говорить про велику кількість тисяч кілометрів доріг, які треба збудувати, не ремонтувати, а збудувати заново якісні європейські дороги, ми ніколи не знайдемо гроші внутрі країни. Для цього потрібні великі, потужні інвестори. А для цих великих, потужних інвесторів повинні тут бути зрозуміли правила гри. Вони не прийдуть в країну. І, до речі, я абсолютно не вірю в те, що тільки війна на сході України лякає потенційних великих інвесторів. Це одна із ризиків. Але коли ми говоримо, це ж велика країна, отут я погоджуюсь, це велика країна, і приходити з інвестиціями, скажімо, в Західну Україну, в центр України, південь або північ України, ніяких проблем нема. Хоча я переконаний, що і на схід України прийде, якщо, а тут держава повинна робити перші кроки. От на цій території підконтрольної держави держава повинна вкладати гроші, отут дати можливості прийти інвесторам великим, з великими грошима, а на сході, тому що це проблема держави, на сході продемонструвати. І це вже, ну, тоді можливо зробити дві речі одночасно. По-перше, робити ці підконтрольні території сучасними. По-друге, продемонструвати тої території і тим людям, нашим громадянам, які залишились на окупованій частині Донбасу, продемонструвати, що відбувається на цій території, як ми робимо ці речі, як на краще змінюється Україна. І тоді вони будуть, і це буде одна із потужних можливостей реінтегрувати цю територію Донбасу. Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Власне, розпочали з податків, закінчили війною на сході. Ну, це усіх боліть, насправді. Дякую вам за те, що ви завітали. Тож, власне, нагадаю, що сьогодні гостем у нас був Григор Катамадзе, президент Асоціації платників податків України. Говорили ми про зміни до Податкового кодексу, Бюро фінансових розслідувань, стосунки з Міжнародним валютним фондом та багато чого іншого. Насправді, тож, дякую вам за те, що ви були з нами. Ще побачимося і на все добре.